Миколаївський військовий шпиталь – майже одноліток нашого міста. За всі роки його існування тут рятували життя бійців. На зміні своїй професії медики цього закладу і зараз. Багато лікарів працюють на сході країни. Майор медичної служби, провідний хірург Василь Бурлака був у гарячій точці. За його словами, виконував найголовніший свій обов'язок, допомагавши їм і синам повернутися додому живими та здоровими. На самому гарячому, на Маріупольському напрямку, ну, слава Богу, все вдалося, надати допомогу, поставити в стрій не одного військовослужбовця. Сьогодні тут ставлять на ноги миколаївських десантників та морпіхів. Працює близько 250 медиків-професіоналів своєї справи. Лише цьогоріч через шпиталь прийшло понад 6 тисяч військових. Госпіталь багато пережив і війн, і реформувань. Але колектив госпіталя вистояв, зараз працює прекрасний колектив. Мені приємно працювати з таким колективом, з таким професіональним колективом. Для ювілярів влаштували святковий концерт. За словами голови адміністрації центрального району Ігоря Волкова, міська влада не залишає шпиталь без уваги та підтримки. Воїнська частина 24-28 – це наша підшивна частина. И она нам не чужая. Военный госпиталь пережил разные у нас времена, да? Практически, ну, скажем так, перед самой войной его чуть ли не расформировали. И был такой момент. Но, как показала жизнь, госпиталь, очень много людей прошло через него. Реабилитация, оздоровление и так далее. Очень много раненых. Привітання приймали и від мэра Олександра Сінкевича. Несмотря на то, что госпиталь не городской, а Министерство обороны. Мы стараемся помогать по мерам своих возможностей. И сегодня тоже будет небольшой подарок от городского головы. И я очень надеюсь, что в ближайшее время город станет чуть-чуть богаче, чем он был в прошлом году, и мы сможем тоже также оказывать какую-то шефскую помощь. Луиза Ерьомина, Руслан Черняли, СМСН Дайджест.